Доброго дня! Я Ярцев Радіон, учень 11 класу комунального закладу Катеринівський ліцей. Де ще голосам будь як ним народі, що виростають на волі серед степу широкого. Наснився мені чудернацький базар, під небом у чистому полі, для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Народження людини – це найбільша таїна, оповита ореолом святості. У цей час, як на рушникові, хрестикам вишивається її доля. Яка вона? Які таланти народилися разом із маленькою людиною? Пізніше вони виявляються у силі думки і слова. Які ж джерела такого мислення? Що спонукає людину творити словом? Звідки береться сміливість говорити про відомі речі ніби вперше? Демонструвати здатність глибоко мислити й тонко відчувати. Василь Семененко говорив так. Поету, кажуть, треба знати мову. Та ще вміти вправно римувати. Натхнення і таланти – все готово. Слова самі піснями забринять. Але цього замало, бо потрібна ще якась інша сила. Це сила в унікальності нашої української землі, яка подарувала світові мислителів, видатних співаків, музикантів, письменників, драматургів, поетів, акторів. Бо лиш народи, явлені у слові, достойно можуть жити на землі. Життя – це будівництво. Життя – це творчість, яка неможлива без вміння працювати. Бо саме це вміння з народу, з якого вийшов. Для того, щоб стати щасливим, треба творити завжди. У творчості і спека злива, у ній твоїх вчинків сліди. Григорій Тютюнник писав: «Справді, людина набирається сили від рідної землі, щоб потім вірно служити їй та своїм землякам». Мій рідний Сахновщинський край. Із дивною переплетеною мережкою степів і лісів, садів і лук, багатий на таланти. Я пишаюся своїми земляками. Серед них письменники Михайло Чабанівський, Володимир Верховень, Віталій Гунько, художник Іван Козиров. Гордімось тим, що наша земля народжує таких людей. Цікавимося їх життям і творчістю, учимося у них бути людьми. Згадуй фразу із мудрої книги. Ніякі гроші та зв'язки на світі не здатні зробити ніжку маленькою, а серце великим. Тому вчуся тільки на прекрасному. Черпаю силу і натхнення і життєдальності свого народу, що виростає на волі серед степу широкого. Розумію, я посланий у світ, щоб додати у нім трохи світла. Вважаю, коли свої сліди у творчості полишимо, ми вічні, бо безсмертя – дар творцям.